спосіб життя. Як легко цього досягти? Прогулянки на свіжому повітрі. Полтава – чудовий регіон, де є багато паркових зон, де кожна людина може від малечі до старечого віку отримувати дихальні процедури безкоштовно. Друге – це збалансоване раціональне харчування. Сніданки, особливо сніданки. Це просто. Більшість населення, є така цікава стаття, ремарочка, можна, один із наших провідних гастроентерологів випустила статтю, де вона от шукала взаємозв'язок, чому українці не снідають. Так, зовсім банально. Кожен з нас, якщо прослідкує за своїм життям, він підтвердить, що чому не завжди. Не встигають. Час не встигають. У нас у кожного є безліч причин, чому ми не снідаємо, але ніхто не знає, що це дуже гарний шлях для активізації обміну речовин. Запуску організму. Знаєте, це така кнопочка вкл для нашого організму. Треба кажуть, сніданок з'їж сам, обідом поділиш другом. Звичайно, все моє. За вами, дівчата.